станом на 9 листопада всього захворіло мешканців міста 1709, із них 46 дітей. На даний час на стаціонарному лікуванні перебуває 17 осіб мешканців міста. На амбулаторному лікуванні перебуває 551 особа, із них 14 дітей. В інфекційному відділенні перебуває всього 22 особи, це так як і на наші мешканці міста, так і які потрапили в лікувальний заклад з району або з інших районів. На сьогоднішній день одужало 1129 осіб. З медичних працівників всього захворіло 106 осіб. Одужали 77, продовжують хворіти 29 осіб, із них одна особа на стаціонарному лікуванні. В порівнянні за тиждень спостерігається зріст захворювання чи, в принципі, в межах Я б сказала, що в межах минулого тижня. Угу. Такого різкого збільшення захворюваності я не спостерігаю.